Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та Ольга Рабак, перекладає на мову жестів. Декілька місяців тому, а саме наприкінці березня, в Хмельницькому підвищили вартість проїзду в громадському транспорту. Ну, звичайно, то, якщо так згадати, у ці тарифні гойдалки були в нас і суди, і якісь акції протесту, багато галасу. І тоді, перед тим, як все ж таки вартість підвищилася, багато хмельчан говорили про те, що вони готові платити більше за проїзд, але за умови, що якість надання транспортних послуг, і це стосується не лише приватних перевізників, а й комунальних, якщо вона підвищиться, буде кращою, якісніше будуть надаватися послуги. Минуло вже декілька місяців, ну, по суті, там, якщо там 4 чи 5, і чи змінилася ця якість? Ну, думаю, що кожен сам може відповісти на це запитання. Але на черзі в нас, можливо, знову якісь нові транспортні гойдалки, тому що насувається так звана транспортна реформа, яку хочуть запровадити в місті. І з 1 січня в нас громадський транспорт в місті Хмельницькому поїде по-новому. Отже, ми сьогодні будемо говорити про цю транспортну реформу, про те, що відбувається в нашій транспортній галузі, і що має відбуватися, і як має бути. Ну, представлю наших гостей. Це Андрій Бондаренко, заступник Хмельницького міського голови, та Віталій Дзюба, начальник обласного управління Укртрансбезпеки. Ну і нагадаю всім номер телефону до нас в студії. Ви зараз побачите його на екрані. Можете телефонувати, висловлювати власну думку або розповідати свої історії, як ви бачите цю транспортну реформу, чи потрібна вона, що потрібно змінити, чи не потрібно. Ну і перше запитання до вас обох. Все ж таки, змінилася ціна на проїзд. Змінилася не вчора, не позавчора, а декілька місяців назад. Але чи, на вашу думку, чи змінилася якість надання послуг? Тому що зараз ми бачимо, якщо брати, до прикладу, приватних перевізників, ну, чимало нарікань є, що маршрутки, вони просто, ну, так, в такому, ну, мені важко, знаєте, пояснити деякі маршрутки, в якому вони стані їздять. Ну, вони, по суті, такі враження, що деякі можуть ось розвалитися. Але вони їдуть і везуть пасажирів. Ціна змінилася, маршрутки не змінилися. Тролейбуси так само, да, оновлюється потрошки рухомий склад, але, знову ж таки, маємо багато таких застарілих тролейбусів, тобто комунальний транспорт. Він так само. Що змінилося, чи взагалі нічого не помінилося, не змінилося, окрім ціни? Ну, дійсно, коли виконком міської ради підвищував ціну на проїзд на 50 копійок для маршруток, на гривню для автобусів і тролейбусів, ми ставили перевізникам основну вимогу, при якій ми готові йти на мінімальне підвищення вартості проїзду. Це оновлення рухомого складу, це придбання нового, більш зручного, великого, великогабаритного і середньогабаритного транспорту. От, отримавши ці 50 копійок чи гривню, перевізника з'явився шанс, з'явилася можливість оновити свій парк. От в нас гряде транспортна реформа, новий конкурс. От ми на конкурсі побачили, як перевізники дотримали свого слова. Побачили чи побачите? Бо ви сказали, побачимо. І всі побачимо. Ви, я все ж таки вірю, що транспорт буде оновлений, що що з 1 січня 2018 року ми на маршрути міста Хмельницького видать багато нових автобусів середньої та великої міськості. Угу. Ну, а щодо поліпшень, ну, звичайно, що їх ще не так видно, але та кількість скарг, які ми зараз отримуємо, вона в рази фактично менша, ніж тої кількості, яку ми отримували ще на початку року. Тобто почали менше скаржитись на перевізників, так? Пане Віталію, з вашого боку, як от ваша служба, ви все ж таки, я так розумію, ви маєте перевіряти маршрутки, ну, транспортні засоби, так, які працюють в режимі громадського транспорту. Чи змінилося щось з тих часів, з березня, там, чи, ну, хай буде з 1 квітня, чи стали в нас більш кращі транспортні засоби, чи нічого не змінилося? Ну, перш за все, я хотів би відзначити, що пріоритетним напрямком управління Укртрансбезпеки Хмельницької області – це є безпека пасажирських перевезень. І чи вплинула вартість? Ну, це неможливо сказати. Дійсно, покращення є, те, що ми бачимо на лінії, коли ми працюємо. Але я думаю, що тут спрацював не чинник того, що виросла вартість квитка, а чинник того, що перш за все перевізник почав готуватися до майбутнього конкурсу, який має відбутися. Перше питання. Друге питання. З нами спільно пліч-о-пліч почали в рейди виходити громадські організації. Угу. Тобто на сьогоднішній день управління є відкритим. Ми задіємо до цих рейдів любих представників громадських організацій, спільно з ними виходимо, задіємо представників міськвиконкому. Ми разом виходимо, працюємо і
це все висвітлюємо в засобах масової інформації. Хотілося б сказати ще одне, що в нас запрацювала гаряча лінія, це, як показує нам в нашому місті, найболючіша проблема на сьогоднішній день, це є відмова в пільгових перевезеннях. Ми висвітлюємо це в засобах масової інформації. Любий громадянин, кому відмовили, хто має право на пільгу і кому відмовили в пільговому перевезенні, звертається до нас. І ми зазвичай стараємось миттєво реагувати, залучивши ту людину, які відмовили. Чи покращить? Так, дійсно, є покращення, але це є не ті покращення, які хотілося б, до прикладу, мені особисто бачити, як мешканцю даного міста. Ну, звісно, є маршрутки, в яких ну просто приємно зайти, а є такі, ну які є. Але з іншого боку, їде, і ти не хочеш чекати, сідаєш. Ви говорили про гарячу лінію, про відмову в проїзді пільговиків. Скажіть, будь ласка, а це скаржиться лише на приватних перевізників чи комунальних також? Взагалі. Взагалі, тобто на сьогодні... і комунальний так само є. Так, так. Ну, це людський фактор. Так, людський, спрацьовує людський фактор. Хотілося б відзначити, що на сьогоднішній день в більшості випадків, те, що я бачу зі своєї професійної сторони, це некомпетентність самих водіїв. Ви розумієте, що на сьогоднішній день наші перевізники являються, скажімо так, досафами. Да? До них прийшов водій, 3 місяці відпрацював, і, як правило, він виїжджає десь на заробітки за кордон. І за цих 3 місяці він, скажімо так, стажується в наших перевізників. І перевізнику досить важко на сьогоднішній день з кожним з ним працювати, тому що тільки за цих 3 місяці водій стає водієм, скажімо так. І спрацьовує оцей просто людський фактор. Багато випадків на сьогоднішній день, я би сказав, що наша область, якщо взяти в розрізі області, я володію даними, у нас є в розрізі області 27 фактів відмови в пільовому перевезенні. Це є найменший показник по всій Україні на сьогоднішній день. Тобто в нас менше всього відмов. Це також я хотів би відзначити. І з них тільки 7 випадків – це відмови учасникам бойових дій в пільговому перевезенні. У нас є дзвіночок, давайте послухаємо, хтось до нас зателефонував. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, слухаємо вас. Алло. Да-да, доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, доброго дня. Добрий. Андрій Євгеньович, Василь Шепіханецького, де людина нового управління містом? Коли буде значна кількість маршрутів і коли буде на одному місці перевага тролейбусом? Це перше питання. І друге, чи буде збільшена кількість тролейбусних транспортних знаків по вулиці Прибузькій? Будь ласка. Дякую вам за запитання. Дякую за запитання. Ну, напевно, ви самі бачите, що такого оновлення рухомого складу тролейбусів, як от вже за нашої каденції ніколи в Хмельницькому не було. Це було 12 тролейбусів в минулому році, дай Боже, що 7 купимо в цьому році. Це що стосується комунального транспорту. То, що стосується приватного транспорту. Нову транспортну мережу ми розробляли таким чином, щоб максимально зменшити кількість малогабаритного транспорту, маршруток, і максимально збільшити кількість середнього габаритного і великогабаритного транспорту. І за нашими підрахунками, якщо от ця система спрацює, нова транспортна мережа, я впевнений, що вона спрацює, мінімум 50 маршруток в місті буде менше. І їх замінять середньогабаритні і великогабаритні автобуси. Це те, що стосується оновлення транспортних засобів. Те, що стосується вулиці Прибузької, дійсно, раніше вже були такі намагання по вулиці Прибузької запустити один маршрут, він тоді не спрацював, але в наших планах, в новій транспортній мережі передбачено 3 маршрути, які будуть через вулицю Прибузьку проходити. Ми впевнені, що це треба робити, щоб максимально розвантажити центральні вулиці міста. Ми туди поки що плануємо запустити малогабаритний транспорт, щоб накатати ці маршрути. Ну, я впевнений, що якби ця пропозиція спрацює, і вулиця Прибузька з наступного року буде з транспортом. Ну, ще один дзвіночок. Вже немає дзвіночка, перепрошую. 3 маршрути через Прибузьку говорили, і це буде малогабаритне, скажімо. Так. Тобто маршрутки не зникнуть нікуди, виходить так? Ні, зникнуть приблизно 50 маршруток за нашими розв'язками. Всього-навсього. А решта, ну, наскільки я розумію, трансферна реформа покликана на те, щоб збільшити великогабаритний транспорт. Тобто це не буде, що у нас з 1 січня зникнуть взагалі маршрутки, будуть лише автобуси. Ні. І тролейбуси. Ну, звичайно, що вони не зможуть повністю зникнути. Це об'єктивно. Я зрозумів, у нас все ж таки є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго вечора. Вибачте, у мене
запитання. Для початку мене цікавить 53-39 маршрут. Він дуже погано їздить. Ми читаємо по 40 хвилин з давньої гручани. Ми ходили, жарілися, просили, молили. Результату нема ніякого. Маршрут номер 50, так ви кажете? Це далі гречани. Далі гречани зняти комбінат або озерна далі гречани. Це їде через Качуван. Це перше питання. І друге, ви могли б нам по телевізору зараз сказати, які чергові мають право на безкоштовний проїзд? Це вас цікаве, третя група і пенсіонери. Приватні перевізники мають право їх перевозити, чи не мають? Приватні перевізники, чи повинні вони перевозити пенсіонерів безкоштовно і третю групу? Якщо ви можете дати відповідь. Ну, пенсіонеру здається, що їм не відшкодовують за... Так, перше запитання вже... По дальнім гречанам. По дальнім гречанам 50-й маршрут. Дійсно, зараз є проблема. Цей маршрут зараз обслуговують електротранс. Там і не вистачає транспортних засобів, там і не вистачає водіїв. Графіки не дотримуються, але з новим конкурсом я впевнений, що ситуація значно покращиться. Основна наша вимога до одна з наших вимог до перевізників – це встановлення GPS-навігаторів. Ми створюємо в управлінні транспорту диспетчерський центр. Транспорт буде ходити за розкладом. І ми це будемо контролювати. За недотримання розкладів перевізник буде каратися. Три порушення будуть розриватися договір. Я думаю, що цей маршрут будуть обслуговувати інші перевізники з нового року, обслуговувати будуть якісніше. І тут я впевнений, що по 50-му маршруту ситуація зміниться в кращий бік. Що стосується пільгових категорій, приблизно 46 пільгових категорій сьогодні – це ті, які мають право на безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Те, що стосується пенсіонерів, дійсно законом не передбачено безкоштовний проїзд пенсіонерів. Є тільки постанова Кабінету міністрів, яка зобов'язує, але комунальний транспорт перевозить повністю пенсіонерів. По приватному транспорту у нас є соціальні маршрути, які також не обмежено перевозять пенсіонерів. І так само перевізник зобов'язаний перевозити пенсіонерів та інші категорії населення. Є там градація в залежності від класу транспортного засобу. Великий автобус – це 5 місць, середній – це 3 місця, 2 місяці – це маршрут. Тобто маршрутці можуть їхати пенсіонери? Виходить так, безкоштовно? Ну, якщо два пільговіка... Якщо є пільгові місця, да. Так. Тобто, ну, це, по суті, можна прослідити, якщо порожня маршрутка, правильно я розумію? Да, тоді так, так. А коли вона заповнена, то... Фактично, ми з минулого року розпочали практику відшкодування перевізникам витрат за пільгове перевезення, але це є частково лише відшкодування. Тобто, зрозуміло. Це те, що могла міська рада і не робити, по суті, тому що, так би мовити, з держбюджету зараз не відшкодовують нічого? Тобто ми відшкодовуємо з урахуванням 5 пасажирів, великий транспорт, 2 маленькі, але навіть від тієї суми, яка розрахунково ми маємо відшкодовувати, ми відшкодовуємо лише четверту частину. Я зрозумів. Тому, звичайно, що бувають випадки відмови. Так, у нас ще один дзвіночок, і щось мене таке враження, що зараз це все перетворюється на прийом громадян в Андрія Бондаренко. Ну, давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Доброго дня. Добрий. Мене звати Оксана, я жителька нашого міста Хмельницького, і буду справді наших маршрутних таксі. Чи будуть прийматися з них якісь певні міри з приводу їхньої поведінки? Стан маршруток, зрозуміло, нам пообіцяли, він буде покращуватися. Чому водії не дають талонів? Взагалі, це з них випросити, це щось нереальне. Поведінка в них просто жахлива. Розмовляють постійно по телефону, курять. Дитиною їхати неможливо. Що це за поведінка? Можливо, ми будемо віддавати переваги чомусь іншому, якщо вони не справляються повністю своїми обов'язками? Я вам дякую. Віталій Петрович, це, можливо, до вас питання все ж таки. От, хтось стежить за цим і що робити з такими водіями? Є, є різні водії, звичайно, але є дійсно такі, які розмовляють по телефону, курять. Що вони там ще роблять? Не дають талонів. В даному напрямку ми працюємо щоденно. Справа в тому, що за цим спостерігаю
І це попадає в полі зору також і національної поліції, і нашого. Значить, відповідно чинного законодавства, тільки такі факти, як невидачі квитки, ми виявляємо, складається відповідний акт. Перший раз це йде попередження перевізнику, другий раз це йде, накладається невиконання припису 680 гривень, передбачена штрафна санкція, точно так же запаління. І далі ми направляємо, а невидача квитків на сьогоднішній день – це є підставою для розірвання договору з даним перевізником. І наскільки мені відомо, він це так і залишиться. Так у нас і в наступних договорах. І це буде також підставою для розірвання договору. Тобто, коли ми бачимо систематичність з одним перевізником невидачі, але ви розумієте, на сьогоднішній день така справа, що якщо ми подаємо ці подання, і якщо замовник, в даному випадку міськвиконком, розірве договір з перевізником, то ми розуміємо, що в місті буде колапс. Тобто перевізник не виїжджає на маршрут, а на сьогоднішній день один перевізник обслуговує декілька маршрутів, і в місті відбувається відповідно транспортний колапс. Хотів би я відзначити, щоб пасажири розуміли на сьогоднішній день, що згідно законодавства на сьогоднішній день перевізник страхує пасажира, який знаходиться в транспортному засобі. Що є таке квиток? Квиток – це документ, який підтверджує, не дай, в разі настання ДТП, що даний пасажир перебував в даному транспортному засобі. Тобто, це є гарант. І якщо пасажир вимагає квиток і водій не надає, я прошу звертатися до нас, в наше управління, ми будемо реагувати, якщо є такі факти, телефонувати нам на гарячу лінію 652710. Ми будемо реагувати і даного перевізника притягувати до відповідальності згідно чинного законодавства. Тобто, підсумую коротко, якщо не дали квиток маршрутці, ну, в принципі, водії не ведуть, а кажуть там, візьміть самі, або він все ж таки може дати, так? Він зобов'язаний. Тому що все ж таки, ну, водій, щоб не відволікався, у нього кондуктора немає. Може, згідно правил надання послуг, водій зобов'язаний прийняти оплату, видати квиток, а і тільки тоді розпочинати. Я зрозумію. Якщо цього не сталося, людина може зателефонувати 652710 в Укртрансбезпеку і, так би мовити, написати скаргу чи подати в телефоновий. Зрозумів, у нас ще один дзвіночок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго. Будьте добрі, розкажіть, нас на Озерно входить маршрут номер 7. Чому йому так рідко не буває і така розвалюха їздить? Номер 7 – це тролейбус, так? Я так розумію. Вони не люди? Це, мабуть, 27. Ага, я не дочув 27. Маршрутка номер... Сьомий маршрут. А, сьомий. Сьомий маршрут – це тролейбус, правильно? Ні, це автобус. Маршрутка чи автобус? Автобус. Середньої пасажира місця. Ага. Автобус номер 7. Дійсно, так, є проблеми. Я вже називав причини такої проблеми. Це не вистачає на сьогоднішній день водіїв і не вистачає транспортних засобів на конкретних маршрутах. З новою транспортною мережою так само ми передбачаємо оновлення одиниць транспортного засобу на Озерне, передбачаємо графікованість і відповідно транспорт буде ходити по графіку. Інакше перевізник буде отримувати штрафні санкції. Давайте, поки в нас немає дзвіночків, тоді, бо ми стільки багато говоримо, що там з нового року і так далі. Тобто, у нас запускається оця транспортна реформа. Так? 11 серпня будуть громадські обговорення проєкту рішення Хмельницької міської ради по зумов конкурсного відбору. Тобто, є вже написаний проєкт про ті вимоги, які ставляться до перевізників. Перше питання, коли цей конкурс? І друге, все ж таки, що буде змінено в цих умовах від тих, які от зараз от те, що ми маємо? Дійсно, на 11 серпня на 17:30 в приміщенні Будинку культури буде обговорення порядку і умов проведення конкурсу на пасажирське перевезення, який ми плануємо провести приблизно 20 жовтня. Умови виписані дуже жорсткі, умови мають мало спільного з сьогоднішнім днем. Ну, я просто пройдусь коротко. Перше, об'єкт конкурсу буде не блок. Зараз у нас 3 чи 4 блоки, так? 5 блоків. 5. Буде один чи два маршрути. Тобто, якщо порушення умов конкурсу, 3 порушення, ми зможемо розірвати договір з перевізником. Я вас перевірю, Андрій Іванович, правильно я розумію? Тобто, я перевізник, подаюсь на конкурс на маршрут номер 0, я його виграю, тільки маршрут номер 0. Або 2, або 3 маршрути. Ну, 0, 1, 2, так, грубо кажучи, на 3. І якщо в мене якісь порушення на моєму маршруті, то зі мною розривають договір. Тоді те, що казав Віталій Петрович, що зараз може бути колапс, а потім просто, ну, 3 маршрути зникли у нас на якийсь час, бо треба на буде... На день буквально. Ну,
За день ще проводити конкурс потім? Ну, можливо. Визначається тимчасовий перевізник на 3 місяці, за ці 3 місяці ми проводимо конкурс. То тут все передбачено. Наступні умови – це GPS-навігація. Кожен транспортний засіб буде обладнаний GPS-навігацією. В управлінні транспорту чіткий контроль за дотриманням графіка. Наступна прописана музика, яка музика не має звучати. Прописан зовнішній одяг водія. Прописана необхідність обов'язкове працевлаштування водіїв на підприємстві. Наступне, один транспортний засіб на маршруті має обов'язково бути пристосований для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями. Давайте поставимо 3 крапочки, бо я думаю, там ще перелік ми зараз продовжимо, бо це цікаво. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Запитуйте, чи ви слухаєте? Да, добрий вечір. Я хочу задати питання начальнику контрактного начальнику Укртрансбезпеки Віктору Петровичу, я так порозумію. Віталій Петрович, так, будь ласка. Така ситуація. Алло. Зник у нас телефонний дзвінок. Людина хотіла запитати щось. Як, така ситуація, яка, ну, чи я думаю... можливість, може... хай завтра завітає, завжди приймемо, задай запитання. Ну, можливо, що людина до нас дозвониться. Отже, навіть прописали музику. Так. Там написано, яка має грати, чи яка не яка має? Яка не має грати. А хто буде визначати? Ну, добре. Там чітко прописано, артисти заборонені в Україні, є відповідне рішення Кабінету міністрів, та кримінальна тематика. Угу. Ну, знову ж таки, ставимо 3 крапочки, у нас ще один дзвіночок. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, мов слухаю. Ви ще мені, будь ласка, я вас хочу запитати. А до нового року, поки от у вас не буде от така от реформа з маршрутками, нам на 50-му і на 39-му маршрутці в Гречани чим добиратися? Якщо до нового року 39-й їздить також погано. Угу. Хотілося б, щоб ви якось наладили, тому що це зараз почнеться школа, почнуться гуртки. Діти їздять на гуртки в місто, добирайся чим хочеш. Угу. Ми багато не просимо, тільки щоб трошечки їздили маршрутки на дальні Гречани, іменно от саме на кінцеву спиночку. Дякую за запитання. Ну, завтра дякую. Обов'язково запрошу перевізників, з ними переговори. Я думаю, що ми якби точково наладимо навіть от на цей період функціонування цих маршрутів. Ну, до речі, мені здається, що потрібно сказати, чому ми маємо чекати одного року, а чому не можна це зробити завтра або ще вчора, оцей конкурс провести. Тому що договори були укладені 5 років, і термін дії договорів закінчується 31 грудня 2017 року. Тому раніше ніяк так. Виходить так. Тобто ситуація так. От з такими нинішніми перевезеннями, я зрозумів. В мене питання, мабуть, до Віталія Петровича. От ваша думка, після цього конкурсу, який там десь, можливо, 20 жовтня буде проведений, ми будемо знати там переможців і так далі, і, ну, і з нового року поїхали вже по-новому, так? Як ви вважаєте, чи насправді зміниться ситуація якраз з транспортними засобами по тих маршрутках, які їздять зараз, і потім, ну, перевізник виграє, в нього є, умовно кажучи, 10 маршруток. 5 в хорошому стані, 5, ну, в такому собі, да? І з нового року якраз оті 5, які в гіршому стані, чи вони не поїдуть, хто це має стежити, чи є це якось чітко прописано? Ну, перш за все, я хотів би відзначити, що згідно закону України, статті 45, до участі в конкурсі не допускаються перевізники з переобладнаними транспортними засобами. Тобто спринтера перероблені під пасажири? Так, точно. І це є чітка позиція Державної служби з безпеки України на транспорті, яку я буду висловлювати на конкурсному комітеті. Перше. Друге. Я рахую, на сьогоднішній день ще зарані говорити, тому що ми не знаємо, хто ще буде з претендентів, хто подасться на участь в даному конкурсі. Нам це на сьогоднішній день невідомо. Нам невідомо, хто стане переможцем у даному конкурсі. І моя точка зору, ми бажаємо і ми все робимо для того, щоб перевезення стали на більш вищий рівень і стали більш безпечнішими в нашому обласному центрі. Але конкурс все покаже. Ми побачимо, хто переможець, і тоді ми вже зможемо з вами. Вони перший місяць пропрацюють, і ми зможемо з вами зустрітися в цій студії і проговорити. Обов'язково поговоримо. Надання послуг. У нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Віталій Петрович, добрий день. Добрий вечір.
Це до вас дзвонить Кравчук, Іванна Шерменецька, і він Солихнівка до вас дзвонив, тільки що відірвались. Ага, так, так. Ми, от я тільки що почув, начальник УКС Трансбезпеки. Буквально 3 тижні назад я їду на місто Хмельницький, біля аеропорта, де заправка Укрнафта, стоїть ваша машина УКС Трансбезпека, ЛАНОС. Біля нього стоїть бус, білий трафік. 2 дні підряд ці хлопці з етикетками УКС Трансбезпека спиняли цю всі машини з поборами. Коли спиняють машину, людина йде з цієї машини, яка порушила не ЛАНОС ваш службовий, а йде в трафік. Я записав номер машини, підбіг до мене цей забігнений бивший поліцай, бо вони вас бивші всі ці міліціонери. Закатав там істерку, фотографіров мене. Як ми з вами зв'язати, щоб дати вам цей номер машини і чути ці хлопці на роботі, на робоче время. Виїжджають на службовій машині і на особистій машині для того, щоб не перевізити, що вони беруть побори. Я звернувся до Миколи Олександровича, нашого начальника поліції. Ці факти всі розказав. Просим навести зради з цими вашими співробітниками, бо вони позора прошуть Обстрансбезпеку і підставляють вас під це діло. Що вони виїжджають на 2 машинах. Коли буде перевірка, ви не будете знати, що ця машина його стоїть просто біля козачка, кафе, загнана у голову, щоб ніхто нічого не знав, ніхто нічого не бачить. Ну, перш за все, вам я радий за дані факти. Я би просив, щоб ви мене інформували, якщо бачите дані випадки. Ви зробили досить правильно, що звернулися до Національної поліції. Це є їхня компетенція. Але якщо ви бачите, якісь, що наші інспектора Укртрансбезпеки вчиняють неправомірні дії, будь ласка, звертайтеся до нас, також телефонуйте на гарячу лінію, і я буду приймати відповідні міри до даних інспекторів. В даному випадку... Ми ж не знаємо, можливо, це таке, що до нас телефонував нелегал, правильно? Тож ми говоримо. Я, будь ласка, прошу вас, якщо ви маєте факти, будь ласка, звертайтеся до мене, ми призначимо службове розслідування, проведемо службове розслідування, і якщо в діях інспектора є неправомірні кроки, ми будемо притягувати його до відповідальності. На ще один дзвіночок, і, мабуть, на цьому будемо завершувати приймати дзвіночки, тому що ми так і до кінця не договорили. Доброго вечора! Доброго вечора. Да, ми вас слухаємо. Будь ласка, запитуйте. Скажіть, будь ласка, а коли на такому маршруті, як цей час, закінчиться безлад? Нас неможливо це виїхати. Люди по півтори години чекають в сторону нашого комбіната, будь ласка. А ці соціальні маршрути, то нас якби могли під ногами влітати, чекали цих маршрутів. А де саме безлад, на яких кінцевих зупинках? Якщо їхати туди, я, наприклад, живу в районі міста комбіната, мені треба в цю сторону їхати. По півтори години можуть люди чекати маршрут. Ну, це знову ж таки ситуація з 50-м і 39-м, да, я так розумію? Так, це 50-й маршрут, ну я вже, в принципі, відповів на це запитання. Ну, колись це й закінчиться, але питання тільки коли. Ось. Тож повертаємось до реформи, яка насувається, чи вона вже йде. Ну, вона ще не йде, так, я так розумію. От це старт буде 11 серпня, обговорення самого рішення по конкурсу. Ну, фактично, старт ми задали ще давно. Ми провели обстеження пасажиропотоку, ми сформували нову транспортну мережу, ми сформували нові умови конкурсу. Це і є підготовка до конкурсу. Транспортна реформа, вже в конкретному розумінні цього слова, вона почнеться з 1 січня 2018 року з введенням нової транспортної мережі і, відповідно, нових перевізників, які обслуговують маршрут. Будуть з'єднані мікрорайон Дубова з обласною лікарнею? Те, що планувалося, говорилося про те, що туди запустять тролейбуси на автономному ходу, які поки що не придбали, невідомо, чи придбають. Щодо тролейбусів з автономним ходом, то швидше за все ця ідея буде перенесена на наступний рік. Тут дуже серйозні є ризики, ми не хочемо ризикувати, щоб зайшов на ринок наших перевезень, аби недобросовісні виробники, тому що швидше за все ми купимо 7 звичайних тролейбусів в цьому році. От, але новою транспортною мережою передбачено оновлення рухомого складу по 30-му маршруту, який йде через Дубово. Це будуть великогабаритні автобуси. Угу. І так само буде запроваджений ще один маршрут на Дубово. Ми знаємо проблеми, яка там є, особливо з вулицею Козацькою. Сполучення з жилмасива з Дубова з іншими районами значно покращиться з нового року. Угу. Тобто, я так розумію, що планується запуск нових маршрутів. Так. Тобто, скільки їх всього не рахували, так зараз по пам'яті не згадаю. Ну, орієнтовно це буде 4-5 нових маршрутів. Деякі маршрути, які зараз на сьогоднішній день є нерентабельними, вони будуть скасовані.
Маршрутна мережа проєкту, і на сьогоднішній день оприлюднена на сайті міської ради на минулому тижні. Так само десь через місяць будуть громадські обговорення щодо цієї маршрутної мережі. А зараз ми досі приймаємо анкети від мешканців міста, де що можна ще удосконалити транспортну мережу. Тобто, і так само будемо приймати до громадських слухань. Знаєте, що просто коли говорять на сайті міської ради, мені дещо так смішно іноді буває це слухати, тому що насправді багато глядачів вони навіть не знають, що таке сайт. Ось так. А як туди зайти і подивитися, це да, ми там більш там молоді люди, в кого є інтернет, ми більш прогресивні, ми можемо зайти і подивитися. Але ви сказали, що транспортна мережа так само буде проходити обговорення так, десь обов'язково. Вересні, да, я так розумію. Ось, тобто тоді будь-хто може прийти, смельничан, і прийняти участь. Правильно? Так, може прийти, але до цих обговорень ми вже з нового року збираємо анкети. Це можна як на сайті заповнити, так можна і прислати листом. Це немає жодних проблем. Прислати просто побажання. Да, я просто, би хотів, да, би, да, щоб да, там з дальних Гречан до м'ясокомбінату да. ходило 5 маршрутів. Да, ми вивчаємо всі ці листи. І якраз от ми більше тисячі вже таких пропозицій отримали. Вони всі узагальнені і вони у більшості вони враховуються насправді. І оця нова мережа, це та, що ми сформували, це є дослідження Харківського автодорожного інституту, який нам провів обстеження пасажиропотоку і запропонував маршрути. Це так само і звернення громадян, які теж нам підказували, як краще що змінити. І ми цю роботу продовжуємо. Але ставка робиться на великогабаритний транспорт. Передусім, так я розумію. Передусім так, це тролейбуси і великогабаритний транспорт. Віталій Петрович, ви говорили, що в новому конкурсі, так би мовити, не можна, не візьмуть участь там маршрутки, які переобладнані, так, під пасажирські. У нас, я не знаю, чи їх так багато, але, можливо, є деякі такі машини. Але разом з тим, чи будуть якісь умови по великогабаритному транспорту, тому що є в нас великі автобуси, і в декого смельчан виникає сумнів взагалі там автобусам по 20-30 років, в якому вони стані і так далі. Чи буде вимога так само по великогабаритному, що, до прикладу, автобус має бути там не старший там 15, хай 20 років навіть, бо 20 років на заході, десь в Європі поїздити, і 20 років в Україні він просто може не від'їздити, погодитися, дороги та зовсім інше. Чи будуть якісь такі вимоги? До технічного стану якісь вимоги прописані? Ну, очевидно, це прописано якби з нормативними документами, які стан транспортних засобів, які працюють на маршрути, має бути. На сьогоднішній день передбачені технічні огляди, і згідно цих нормативних актів, членом конкурсного комітету також буде представник сервісного центру, і які дадуть визначення, нададуть інформацію і визначення, де переобладнаний транспортний засіб, де ні. Плюс до того планується, що ми комісійно перед конкурсом. Всі члени конкурсного комітету разом з головою конкурсного комітету будемо об'їжджати бази, які подалися на конкурс, і будуть оглядатися. На сьогоднішній день законодавством віковий ценз не передбачений транспортних засобів, але ми вже, коли будемо проводити огляд, ми цих баз... Тобто ви будете виїжджати і дивитися, конечно, все ж таки, що пропонують, які автомобілі мають виїхати? Крім того, оглядається база, це наявність медика, механіка, оглядової ями, кабінета лікаря. Тобто все це ми будемо оглядати і вже візуально буде видна картинка. Тобто до конкурсу вже буде видно, який перевізник з якими мощностями виходить вже на конкурс. Я хочу додати, що ми цю роботу хочемо зробити публічно. Ми будемо запрошувати журналістів, громадських активістів, тобто щоб всі бачили ті транспортні засоби, ті бази, які будуть працювати. За це має бути відкрите. Ніяких секретів нікого не має бути. Ну і що буде з ціною на проїзд 1 січня 2018 року? Наразі зміна ціни на проїзд не обговорюється наскільки. Тобто, а перевізники йдуть, є умови, що вони йдуть там суто на 4 гривні? Чи там це взагалі якось це не прописується? Це не прописується, це не має жодного відношення до умов конкурсу. Тариф встановлює виконком міської ради. На сьогоднішній день повторних звернень щодо підвищення тарифів не було. Ну і навряд чи ми в найближчий період будемо розглядати подібні рішення. Тобто, я так розумію,
Поки що перевізники влаштовуються ціна на проїзд, хоча коли підвищували навіть там до 4 гривень, там то говорили, що це замало, там собі вартість 5-6 гривень. Ну навряд чи їх це влаштовується, якби їм треба питання задавати. Але якщо вони погодились працювати на таких умовах, то вони мають працювати якісно відповідно до чинного законодавства. Чи може так статися, що в нас ринок перевезень буде просто монополізований якоюсь однією структурою? Всі маршрути вийде один і той самий учасник. І він тоді, чи має бути на кожен маршрут два учасника мінімум, чи допускається варіант, що один учасник, і чи не станеться так, що цей один учасник взагалі всі маршрути візьме? Знаєте, я думаю, що на сьогоднішній день це виключено. Конкуренція зараз колосальна. Наскільки мені відомо, в інших областях України працюють перевізники з великими середньогабаритними транспортними засобами, які готові заходити і на інші області. Тобто мені здається, що буде значна конкуренція. І тим перевізникам, які сьогодні представлені в місті Хмельницькому, можуть, я не кажу, що складуть, але можуть скласти конкуренцію перевізники з інших областей. І тут все залежить від того, чи зможуть наші перевізники скласти їм конкуренцію. Конкуренцію вони можуть скласти, коли буде оновлення рухомого складу, коли транспортні засоби будуть відповідати. Я зрозумів. Дякую. Що ж, конкуренція – це завжди добре. Дякую всім, хто дивився наш прямий ефір. До зустрічі.